області 39 будинків мають знести упродовж 10 днів. Їх зводила на китайському штучному архіпелазі Хайхуа компанія Evergrande, на якій висить найбільший у світі борг. Рішення про знесення ухвалила влада міста Данчжоу провінції Хайнань. Вона каже, що будинки було зведено незаконно. Водночас місцеві жителі таким розпорядженням незадоволені. Гадаю, це ганьба, справжня ганьба. Витратити стільки грошей, стільки праці і ресурсів змарнували. Їх майже добудували. Важко усвідомити, що їх мають знести. Влада мала зберегти їх для інших потреб. Багато хто тут каже, що не хоче знесення. Будинки можна якось використати. Заборгованість Evergrande перед кредиторами й інвесторами перевищує 300 мільярдів доларів. 3 січня компанія призупинила торгівлю своїми акціями в Гонконгу, пославшись на те, що має опублікувати якусь внутрішню інформацію. У грудні забудовник також пропустив виплати за облігаціями міжнародних позик на суму понад 20 мільярдів доларів. Після цього рейтингові агенції визнали їх дефолтними. Наприкінці грудня Evergrande також пропустила купонні виплати на суму 255 мільйонів доларів.